які сказали, так, ми підтримуємо цей договір, обговорили цей договір. І оці 20 тисяч організацій доручили саме одній організації укласти оцей договір. Тобто підписи стоїть однієї організації з одного боку, з другого боку підпис уряду. І те, що коли цей був укладений договір, то були при владі одні, якби одна партія, я забула, чи лейбористи, чи торі, да? Потім, коли зміна влади відбулася, то наступна на, якби, політична сила, вона не розірвала цей договір, вона його продовжила. І я от вважаю, що в Полтаві таке саме відбулося, коли ми створили, якби, явочним порядком громадську раду при попередній міській раді, і на зміну їм прийшли зовсім інші люди, абсолютно інша політична сила, вони не змогли відкинути цей механізм. Знову відбулися збори, знову створилася громадська рада, і ну, спершу хотіли вони якось її відсторонити. Рішили надати приміщення десь там через два квартали від міської ради. Але потім таки, коли побачили який тиск, то все-таки дали приміщення міській раді. Потім, коли почали наші комісії ходити на, ну, брати участь в депутатських комісіях, теж їх відфутболювали. Що? Але ж тут був, так сказати, такий дуже аргумент. Попередня влада, яку ви дуже критикували, вона нас допускала на засідання депутатських комісій, вона нас допускала там на конкурсні комісії, а ви, так би, тобто, і вони не змогли теж, розумієте, відмовитись, тому що вони розуміли, що це, вони псують свій імідж, коли вони нам будуть відмовляти громадській раді. І зараз я думаю, що нормально в нас відбувається, якби, поступ у співпраці влади і громади, ми один одного чуємо і бачимо. І чим